Уряд України заборонив тисячам жінок виїзд за кордон. І якщо раніше покидати країну не могли чоловіки призовного віку та жінки-військовослужбовиці, то тепер до переліку додалися держслужбовиці та депутатки місцевих рад. Чому закрили кордони та чи можливі винятки? Олександр Васильченко розбирався. Кордон на замку. Відтепер виїзд за межі країни заборонено не тільки військовозобов'язаним чоловікам, але й жінкам. Щоправда, стосується обмеження державних службовиць та депутаток. Це реакція влади на відпочинок топ-чиновників за кордоном на новорічні свята. Тож, кому тепер за кордон зась? Низка посадових осіб, державних службовців, це, зокрема, урядовці, народні депутати, судді, прокурори, представники органів державної влади, місцевого самоврядування, а також працівники, які забороньовані за органами державної влади, та низка посадовців чи посадових осіб суб'єктів господарювання можуть виїжджати за межі України виключно у службове відрядження. Заборона діє вже тиждень з 28 січня. Втім, у прикордонників ще немає повної інформації стосовно державних службовиць. Списки тільки формують, але виїхати за кордон жінкам, які посідають державні посади, можна, якщо вони попадають у перелік виключень. Уряд в цих змінах вніс і виключення, коли все-таки особи з перерахованого переліку можуть виїхати за межі України не у службове відрядження. Одне з них, це, власне, стосується можливості відвідати, поїхати до дітей, які знаходяться за кордоном, або їх супроводити, слідуючи за кордон. І ця норма стосується жінок, а також чоловіків. Чоловіки, зазначу, що це мають бути батьки-одинаки із зазначеного переліку визначених осіб. І, власне, при наявності певних документів вони можуть прослідувати до дітей або ж їх супроводжувати за кордон. А ще можна виїхати на лікування або поховання близької людини. Втім, виключно з дозволу контролюючих структур. І саме тут, переконані юристи, можуть виникнути проблеми. Три причини, власне, лікування, виїзд для, власне, поховання і виїзд для відвідування дітей можливе тільки або з дозволу Держприкордонслужби, або з дозволу МОЗ. Як ми знаємо, що отримати будь-який дозвіл або отримати будь-яке погодження в нас в країні часто буває дуже складно, оскільки потрібно написати листа, пізніше чекати, поки його погодить певна кількість ряду чиновників, пізніше, якщо все добре, то ці документи повернуться назад з погодженням, а якщо ні, то ці документи потрібно буде переробити. Разом з топ-чиновниками до обмежень потрапили депутати місцевих рад. Це 15 тисяч жінок, понад 9 з яких депутатки сільських рад. Також виїзд з країни заборонено і чоловікам, чиновникам та депутатам, які за віком вже не військовозобов'язані. Це буде сприяти тому, що внаслідок, власне, введення таких обмежень і заборон в кількості депутатів місцевої ради може ставати все менше і менше. І такі повноваження взагалі не буде кому робити. Оскільки частина депутатів скаже, ну я і так роблю свої повноваження безоплатно на громадських засадах. Але разом з тим я не можу виїхати до дітей, які, наприклад, залишилися в Польщі і бути з ними. Або, наприклад, там волонтерити і виїжджати тоді, коли потрібно. І це я маю на увазі жінок. Відтак, фактично, може бути породжено ряд відставок в контексті саме депутатів місцевих рад. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».